На каналі «Суспільне Волинь» новини, у студії Павло Мельничук. Доброго ранку. На Волині офіційно представили нового очільника обласної адміністрації. Ним став 41-річний Юрій Погуляйко. До цього він обіймав посаду першого заступника голови облдержадміністрації Луганської області. Нового голову Волинської адміністрації представляти приїхав перший заступник керівника Офісу президента України Сергій Трофімов. Зустріч із керівниками органів влади місцевого самоврядування з новим очільником області розпочалася із запізненням у півтори години. Представлення тривало 35 хвилин. Про співпрацю з місцевими урядниками новопризначений голова ОДА сказав таке. Серед членів своєї команди хочу бачити патріотів професіональних, а не лояльних до будь-якого керівництва не роблю. До критики ставитимусь з розумінням, аналізуватиму і виправлятиму все. Учора під час офіційного призначення Юрія Погуляйка під будівлею обласної ради зібралися ветерани АТО й представники громадських організацій. Учасники війни на Сході Вадим Ваврищук і Олександр Калюжний розповіли, що вони обурені таким кадровим призначенням. Чи зустрівся новий очільник ОДА з протестувальниками – дивіться у відео. З 13-ї години біля будівлі обласної ради почали збиратися учасники антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, представники Волинської громади. На що, реально нема волинянина, що треба сюди з Луганська цього чувака тягнути? Просто, от, ну, якби. І чому саме якби, його? Крім, знаєте, ми ж якби, навіть з відкритих джерел, те, що ми дивилися, якби, його нездоровий інтерес, скажімо так, до лісу. Хто подавав, коли хлопці їхали, добробати їхали на Золоте, хто подавав скаргу в СБУ, хто подавав? Він. Ну і зараз нам такого героя. Близько 70 представників ветеранських організацій, різних ветеранських організацій області воїнів АТО, є представники Національного корпусу, є представники інших громадських формувань, які хочуть поспілкуватися. Сил у нас достатньо для того, щоб забезпечити правопорядок, є діалог. На приїзд нового керівника люди чекали півтори години. Виліт на годину 10 з Києва затримався. Тобто нарада знесеться ще на годину десь. Я пропоную визначити з всього цього сьогодні громади 5 чоловік, які зустрінуться з ним сьогодні. Смисл? Та зачем тоді всі йшли, якщо 5? Вітаю. Куди йти? Після офіційного представлення Погуляйко в супроводі першого заступника керівника Офісу президента прийшов на зустріч із людьми. А ну-ка, давай! Давай, Погуляйко! А ну-ка, давай! Давай, Погуляйко! Ніяких заяв, ні позов до прокуратури, до СБУ, до поліції я не давав. Це все маячня і вас вводили в оман. Пан, люди, я очевидця. Я ніколи ні... був пов'язаний з лісом. Я вам кажу це відверто. Можу положити руку на бік. Нам газолери не потрібні! Я чую. Що брали президента? Президент прийняв рішення кадрове. Ну, я думаю, що ніхто не очікував, що президент призначить. Хотів би, щоб ви поважали його рішення. Зібралося там, не знаю, там сотні-три волинян активних, деякі хочуть чути відповідь, він побіг провожати пана Трофімова. Ну, тобто початок його губернаторства, я вам скажу, такий собі. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. Сьогодні минає 80 років з часу створення Волинської області. Відповідний указ 4 грудня 1939 року затвердила Президія Верховної Ради СРСР. Тоді до складу області увійшло місто Луцьк і 6 повітів. Волинськими стали і деякі населені пункти Кобринського і Дрогічинського повітів Білоруської Республіки, розповів науковець Богдан Зек. З його слів, в експозиції обласного краєзнавчого музею є копії документів, що свідчать про ті події. Адміністративні межі Волинської області, напевно, є штучними, і зі мною погодяться більшість істориків, тому що Волинь історична, етнографічна, географічна, виходить далеко за межі сучасних адміністративних кордонів Волинської області. Скажімо, якщо брати територію історичної Волині, так,
вивчаючи її адміністративні межі, то ми знаємо, що спочатку існувало Волинське воєводство, згодом існувала Волинська губернія, знову ж Волинське воєводство в часи Другої Речі Посполитої, ну і до 1939 року, до, власне, того часу, допоки не було створено Волинської області в такому радянському її варіанті. 80-ліття з часу створення області сьогодні відзначать урочистою академією в облмуздрамтеатрі. У наступних випусках новин ми розкажемо більше про історію Волині. Це був останній інформаційний випуск ранкового ефіру. Наступний дивіться о 13:30. До зустрічі!